друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зеленський на січень готує Вселенський саміт миру. Таємні літаки, переговори, все як в Омані. Чи як? Чули? Пише більше Леся Поруцька-Сакович. Ще одна причина, чому Росія має бути знищена. Урки під час штурму українських позицій прикривалися полоненими українськими військовими. Так вони намагалися завадити бійцям ЗСУ вести вогонь у відповідь. Міжнародне право, закони і звичаї ведення війни, гуманне поводження з полоненими. Все це пустий звук для диких племен. Вони ще не доросли до розуміння не те, що честі і гідності, а до простих договірних відносин. Тому маємо саджати усіх, хто виступає за домовленості з цим гіоном. Вони схиляють нас до самогубства, пише Джон Сміт. А тим часом, попри войовничі заяви, Банкова нас фактично схиляє саме до цього, зокрема, своєю шамотною навколо так званої формули миру. Тарас Чорновіл підкреслює, та тупість із приєднанням до формули миру Зеленського, вона вже дедалі більше дратує. Ми ж розуміємо, жодного миру вона не дає. Єрмак фактично цією формулою миру формує антизахідну коаліцію навколо країни. Захід заявляє, будемо допомагати стільки, скільки потрібно, нехай і з перебоями у США проблеми, Норвегія виручає, Данія виручає, Німеччина все дає, що тільки можна. Надіємося, що з новим урядом Польщі Зеленський не пересвариться і за Дональда Туска знову буде допомога йти та інші. А що у цей самий момент говорить глобальний південь? Глобальний південь, до речі, це є російський наратив, але якраз наша нинішня влада його підняла до абсолюту. Вони кажуть, ми вам не даємо жодної допомоги і підтримки, і таки ж не дають жодної допомоги і підтримки. Ми від них не отримали від слова взагалі. Лише вимоги заморозити конфлікт, капітулювати, відмовитися від територій, мира та території, таке інше. І саме це просуває Зеленський під час своїх таких візитів, як от щойно до Аргентини. До певної гості віддають антизахідним векторам аж занадто сильно. І от знову він там 4-5 підтягує, намовляє приєднатися до формули миру. Це викликає дедалі більші сумніви щодо того, що ж усе таки готується на майбутнє. Зеленський заявив там чи не вперше, що на січень готує Вселенський саміт миру. Нагадаю, до речі, що провести його збиралися ще до вільнюського саміту НАТО. Пригадуєте? Не провели, пролетіло. От і зараз, надіюся, пролетить, бо насправді готується щось багато епохальніше, ніж оті змови в Копенгагені, Джиді та на Мальті. І у мене відчуття, що Зеленська з Єрмаком хочуть нагнати туди стількох прихильників капітуляції України, щоб вони просто заглушили голоси наших союзників, які хочуть допомагати, і щоб відбити їм мотивацію продовжувати підтримувати Україну. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!